найближчого медичного пункту. Чи ось тут, чи за сценою, чи... Поможіть, будь ласка, чоловіки, самоорганізуйтеся. Я сподіваюся, що все добре. Дайте мені знати, добре чи ні, чи є там вже лікар, чи ні. Ага, бачу. Поможіть, будь ласка. Розступіться до намету. Шановні медики, приготуйтеся, будь ласка, до прийому людини. Шановні медики, тут погано людині. Дай Боже, щоб все було добре. Отже, дорогі бракове, я хочу, щоб ми поєднали сьогоднішній день, скорботний день, із тою мудрістю, на жаль, трагічною мудрістю нашої історії, наших історичних постатей, щоб їхні і помилки, і їхня звитяга пішла сьогодні на користь нам. Зараз це, як ніколи, нам потрібно. Я знаю, що зараз стоїть на паузі фільм про ще одну історичну постать, Нестора Махна. Хай історія його життя і смерті, його боротьби покаже нам, що коли величезну звитягу наших предків недалеких, коли величезну звитягу і героїзм, масовий героїзм було поєднано із хибною ідеологією, а також червоною ідеологією анархізму, яка трагедія сталася, можливо, головною причиною нашої поразки, це те, що вони тоді не змогли домовитися. Виначенко, Петлюра, Скоропадський, Махно не змогли. І тому армія Махна, яка у звичайний час мала порядка 40 тисяч, а в момент найбільшого повстання в кінці 19-го року, от листопад-грубень 19-го року, коли він оголосив мобілізацію, то армія його налічувала понад 200 тисяч козаків, потужних воїнів, особливо там, на південному сході України і по всій Україні. Тому що навіть у Холодному Ярі був Холодноярівський полк, який підтримував незалежність України, але був у Чигирині і в Суботові полк братів Коцурів, які були анархістами, які підчинялися. Ось вам трагічно ще одна історія. Як? Один туди тягнув, один мав ілюзії червоні, анархічні, і як вони погубили нашу державу. Тому що Махно був ще не великий воїн, але він боровся проти української держави, тому що він не признавав цю державу. Таке було правило анархізму. Хай ця історія їхні полки навіть мудрішим, а їхня звитяга сотень тисяч, яких там на Сивачі, на Перекопі, червоні, у спину розстріляли, самі по своїй голові також буде з нами і зробить нас ще і ще сильнішими і мудрішими. Маестро, дякую, батько, не дочекався. Навпаки, всі власні рахунках прошу її звинуватити саме. Проте ці звинувачення мали свої причини. Більшовики вже не вперше обдумували Махна. Більшовики мали віддати під протекцію Махна, під владу Махна певний район. Насамперед район Гуляйпіля на півдні України. І це була умова Махна, який сподівався, що конкретно окремому районі він може встановити гармонійне для селян суспільство. А тому, як їх вивільнити? Як вивільнити від всіх влад, коли нам коли існували влади, і головна та боротьба в революції, в громадянській війні і сказав, що не за безвладі, а за влади. І він між ними
був як між жерновами в даному випадку, із своїми досить нечіткими поглядами, неусвідомленою неможливістю зреалізувати ті плани, які у нього десь там лаялися в голові. Червоний Наполеон Троцький вогав. Враги робочої крестьянської Красної армії, кулаки, погромщики, бандити-махновці будуть безпощадно роздавлені регулярними стойкими надіжними частями. Панда не може бути 100 тисяч, 80 тисяч панда не може бути. Напевно, 10 тисяч сторожені панда, правда? Це є якесь формування, хай партизанське, але формування. Через те, очевидно, ми маємо всі підстави говорити про цю українську революційну повстанську армію махновців. Махновців вранці. Він подає у відставку з поста командира бригади і звертається до своїх бійців. Звичайно, мали враждебне, а останнє время наступательне приведення власті к повстанчеству веде к роковій неизбежності, к созданию особого внутреннего фронта, по обе стороны которого будет трудовая масса, верящая в революцию. А потому, кто хочет, может идти со мной. Кто хочет, может остаться с красным. Махнул и решил объединяться с бригадой Отамана Григорьева, который тоже выехал в шаунную армию. Самого Григорьева Махнул на ноги за антисемитизм. Але ему потребны были бійці, якими командував. Притаманне йому акторство розіграв цю зустріч, на якій Григорьова було спровоковано, ну, вбито. Люба, брат, Люба, Люба, брат, ти жив, нашим атаманом не приходить, це мужик. Пущай вас не любив, партнер Григорьев. І твоєму Кравіну. 27 липня 1919 року з міста Синельниково Махно телеграфує більшовикам. Погромщик Григорьев розстрілян ответственними махновцями, Батькою Махно Семеном Каретниковим Алексеем Чубанком. Движение махновщины берет целиком на себя перед историей ответственность за этот факт. Після такого Троцький полагіднішав і милостиво запросив Махна пробувати кров за революцію. Треба було брати Коляков, який вже довго не піддавався більшовикам. І, звичайно, на прорив кинули саме махновці. Це було таке, в принципі, неприступна споруда. Тобто там глибочений яр, глибокий вал, потім вода, потім кілька корабель, потім кількість гармат, кулеметів. Коли в лоб йшли частини, вони просто там є описи, що люди просто падали на дроти, а по дротах, по цих людях йшли інші люди, і Ленін вимагав від фронту як можна швидше взяти перекопи, не зважати ні на які жертви. Але ж було це мертве море, сива. Про цей брід знали ще запорізькі козаки, вони кажуть, що колись вони користувалися цим всім. Махновці пішли в авангарді тих загонів, які перебрали через Сиваш. От, і вони коли перейшли Сиваш і взяли Литовський півострів і вийшли до Юхоні, то вже обороняти перекоп не було ніякого сенсу. Врангель змушений був дати наказ про те, щоб садити людей на кораблі і відпливати в Константинополь. Перекопа забрав тисячі життів. Більша частина махновської армії загинула у солоних водах Сивашу. Але перемогу було здобуто. Союз стало ясно вже в 20-х числах листопада 1920 року, коли радянські війська під проводом Михайла Фрунзе почали оточення і в районі Гуляйполя, і на Кримському півострові, прорвавши оцей блокадний фронт,
Махно змушений був по повітах з допомогою України рятуватися від більшовиків. Але сили більшовиків були напевно серйозні на те, щоб ліквідувати Махна як військово-політичне явище. Я думаю, що в Україні інші сили, які воювали, коли війна поки що закінчилася. Але таких, як Махно, змушували радянську владу тримати фактично на території України 100-тисячну армію. Каранево, село. 100 тисяч було багнетів. Тобто вона продовжувала, вона війна на рівні кожного села. Наприкінці своєї бойової діяльності він потерпав не тільки від ударів своїх чисельних супротивників, але і від хвороб, тому що і тиф, і холера, все виснажувало сили. І він хворів, і хворіли його однодумці. Він неодноразово хотів навіть накласти руки на себе. Легенда про батька закінчилась. Спустошений, без сил, він назавжди покидав Україну. Іде по землю, що зіспівали його. 26 серпня відбувся великий бій, останній бій на нашій землі. Він був поранений тяжко, і це куля, яка пройшла в шию, вискочила через праву щоку, і таким чином розірвала праву щоку, і з цим шрамом величезним він залишився на все життя. І він перейде Дністер, попадуть вони в Румунію, і це вже буде зайняти 80 чоловік. Далі він розсилиться, і коли вже на фронт буде переходити польський кордон, це буде 17 чоловік. Це будуть найближчі його соратники. У травні 23-го року варшавський прокурор звинуватив Махна у підготовці збройного повстання у Південній Галіції. Заарештували також Галину, його дружину. У тюрмі вона народила дочку Олену. Адвокати спростували безпідставне обвинувачення і пояснили суду, що саме завдяки діям Махна похід будьонівської армії на Польщу не відбувся. Нестора Махна звільнили. Після Польщі були і Німеччина, і Польща. А там зледень на жебецькій знайомі. Пошуки випадкової ради. Бо покинув він батьківщину жебраком. Не залишив собі на кожний день жодної покинув. І це сталося з людиною, від погляду якої тремтіли найзміливіше. Після якої залежали життя тисяч людей. Саме тут, у Парижі, він залишає ці рядки. Де ж ви, братні мої милі? Ніхто сльоз великих мені не витяг. І от стою я, словно тот дуб. А вокруг тільки тучі. Пережити цю ціноту, як вони жили на якійсь сільці, сімнати розкладалися, то відмовлювалися, і як тому госпіталів помирав, там доходив. Це просто жах, просто. Іноді його підтримали такі ж небагаті американські анархісти. Суд Нестора Махно собрано у зубаного Нестора Махно. Жертвували слідчі товариші. Довольного Петрова, Бен Кейнс, Єленський, Вайнберг, Сосновська, Ліхшиц, Ротман, Коль, Гендман, Джек Левін по $1, Роза Фісота, $1.5 із каси групи. Скажімо, читаємо його записки анархіста, ці читаємо його спогади, читаємо. Це все власна реабілітація. Він хотів себе реабілітувати, він доводив всім, що він послідовно, якби був послідовним революціонером, ніколи не був бандитом. Він вважав, що так має бути перелаштований світ, і це світ правильний. І він готовий був віддати життя за те, щоб ці ідеї перемогли. І, власне, він все життя своє віддав, і це написав, власне, в спогадах, коли вже іммігрував. І, звичайно, це просто трагічно, бо навіть якщо людина помиляється, але якщо помиляється ідейно, то її можна пошкодувати. Лариса Степанівна Вірьовка, відома журналістка, яка написала гарну книгу «Нестор і Галина», вона написала ще гарні вірші, так в одному з віршів є такі рядки. 12 ран у тілі не болять, болить ота, 13-та. Що в серці. А
А 13-та рана – це біль, той біль, який залишив він тут, не залишив свою землю. Тут загинула його ідея побудови вільної козацької держави. Тут залишилося серце, душа навіки. Знаєте, мені важливо було, от він себе дитиною революції відчував. А революція наче б його відкинула.
складається. Дорогі в Христі, ми знову тут. Читаємо Святе Письмо. І там є один такий момент, що Ісус промовляє, що цей рід нічим не можна перемогти, тільки молитвою і постом. Як ви знаєте, як було заявлено годину назад тут на цьому місці, що зараз адміністрація президента відбувається, надіємося, якісь добрі переговори про вирішення цієї ситуації. Тому у цей час, напевне, найбільше потрібно підтримки – це молитви. Тому зараз закликаємо ми всіх тих, що на Майдані, і тих, що в наших домівках, бо ж вони повірили, ми багато планують зараз, вони ще більше переживають і за все, що робить, ніж ми тут стоячи. Тому просто і тих, які є в домівках, щоб вони з'єдналися разом з у молитві. Я хочу звернутися до вас своїм таким духовним досвідом. Хочу побачити ситуацію, яка є сьогодні в Україні в надприродній спосіб. Що задіяна політика, за те, що задіяні ми соціально як громадяни, це все дуже важливо. Але як священник хочу поділитися з вами таким досвідом, як пограти можна на цю ситуацію в надприродній спосіб. Сьогодні особливо на молитва. Хвилини. Завжди. Чому? Коли священники управляють екзорцизми, виганяють дияволів, моляться, то дияволи відкривають деякі мушики, змушені сказати. Років вона 10 років тому назад довідалися священники екзорцисти, що в Україні є три кути диявольські. Це Івано-Франківськ, Одеса і Київ. Це три вершини, де спеціальні центри впливу злого духа. І тут розвинути дуже відварство і все таке. Будьте певні, що сьогодні ці сили відправляють свій культ, щоб зло набрало сили. Але молитва є сильнішою. Коли в Одесі я отримав можливість відкриття парохії, то довідався, що на території моїх парохії такі ріпонки називаються Палерма, там ця. Вони розправляли наркоту. Їх ніхто не дочекав. Ні СБУ, прокуратура, ні міліція. Вони мали владу. Людей нищили. І тому, що вони купували. Я думаю, як же ж тут апостолувати? Важко. Оце боротьба з дияволами. Але коли ми прочитали ці екзорцизми, цілу добу, чи в час, чи в 2-3, 24 години молився. І сталося дивне. Наїхала невідома група одягнена в камуфляжній формі, в масках. Наїхали на той регіон, Палермо, перебили цих циган і сказали, що вашої ноги тут не було. Барону приказали, негайно, щоб ви пішли. Вони вийшли всі, віддали свої ноги, давати ріелторським фірмам. За півціни ці дома давалися. Їх не було. Люди, які боялися купляти ці домівки, бо після циган, знаєте, як може бути. Але як Бог діє? Як Бог сильний? Як ми повинні, як християни, дивитися на це? Тому я хочу сказати, що сьогодні нам бракує молитов і свідомої молитви не тільки священників, а громадян. І тут була пропозиція, що і ті, хто сьогодні зараз дивиться на телебаченні, в інтернеті, і ми, і всі тут присутні, давайте підтримаємо ці перемовини, але приселимо сили на песні, і я молитва.
до святого Архангела Михаїла. Я буду повторювати, але і всі, говорити не повторювати, всі, то, і по всій Україні, будь ласка, всі. Я буду говорити, а ви повторюєте. Будемо молитися, призиваючи сили небес. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, і навіки віки. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добре життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас до всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і навіки віки. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти віки наш. Владико, прости беззаконій наш. Святий Зрянця, ісцели немощі наш, іменем Твоєї ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, але визволи нас від лукавого, але визволи нас від лукавого. О Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи, помолімся.